Всім привіт! З вами Скіп, і сьогодні час чергового огляду від мене та мережі магазинів «Велопланета». Щось ми відійшли від теми гравійників, не здається вам? Ну тоді сьогоднішнім відосом повертаю вас до неї. З того моменту, як Cannondale випустила свій карбоновий гравійник Cannondale Top Stone, саме карбоновий, тому що алюмінієвий гравійник від компанії Cannondale вийшов на рік раніше, і там за декілька років мало що змінювалося в модельному ряді до 2021 року, то от карбонові топстоуни кожного року у своїй лінійці мають щось нове. Це або новий карбоновий топстоун на короткохідній вилці Lefty, або той факт, що карбонові топстоуни з цього року перекочували на трансмісію Shimano GRX. Ну а сьогодні за моєю спиною стоїть новий Cannondale Top Stone Carbon 4 на Shimano GRX 800. Поїхали! Фреймсет цього велосипеду повністю карбоновий. І рама, і вилка цього велосипеду виготовлені з приміненням технології Ballistec Carbon. Це карбон з однонаправленими волокнами, які роблять фрейм велосипеду жорстким, легким та надміцним. А здавалося б, всі три якості скласти в одне майже неможливо, особливо маленьку вагу та підвищену міцність. Але я хочу нагадати, що карбон сам по собі дуже і дуже міцний матеріал. Звісно, якщо це не якась дешманська труха, то цей матеріал набагато міцніший за алюміній або сталюку, а ще він на додачу до міцності ремонтопригодний. Я думаю, багато хто з вас бачив відремонтовані карбонові рами, а ще якщо у майстра, який цим займається, руки ростуть звідки потрібно, то на виході ми маємо так круто відремонтований карбон, що навіть ніколи не вгадаєш, в якому місці він був відремонтований. Фрейм вільчику має повністю внутрішню проводку, розрахований під використання колес з віссю з технологією Speed Release. Це коли вам не потрібно діставати повністю всю вісь після того, як ви її викрутите, ви її наполовину залишаєте в колесі та знімаєте колесо з віссю, яка лишається у втулці. Це дуже круто, тому що ви цю вісь не провтикаєте, не забудете, не загубите, вона нікуди не впаде, не вилетить. Та ще на перегонах ця технологія дозволяє вставити колесо дуже швидко на своє місце. І така технологія примінюється не тільки в топстоунах, але й в більшості карбонових вільчиків від компанії Cannondale. Так само фрейм Cannondale Top Stone Carbon оснащено мікропідвіскою Kingpin. Що це таке, вже багато розповідалося в наших відосах, але нагадаю ще раз, що це підвіска, яка працює завдяки гнучкості карбона. Ну, тобто Cannondale здалося, що технології Safe недостатньо, тому вони зробили ось таку підвіску, який у вас вкупі весь задній трикутник амортизує завдяки гнучкості карбонових волокон. Технологія дуже крута, і мені сподобалось, коли я катався на Cannondale Top Stone Carbon, тому що вільчик зберігає дуже велику торсійну жорсткість, він дуже легкий на розгон, але дуже м'яко їде по нерівній дорозі, особливо по гравію, на якому зазвичай вас може калашматити навіть на карбоновому велосипеді. Це їде дуже і дуже м'яко. Також на фреймі цього велосипеда присутня велика кількість бонок для того, щоб і фляги розмістити так, як вам зручно буде, особливо та, що розміщується на нижній трубі переднього трикутника, і тулкег повісити під кареточний вузол, або туди запхнути, наприклад, третю флягу чи одну єдину, коли у вас повністю весь передній трикутник зайнято турінговою сумкою. Та є навіть бонки на верхній трубі переднього трикутника для фюелбега. Так само у фреймі є отвори для проводки дропер під сиділа. Вилка у велосипеда, як я вже і казав, карбонова, виготовлена з технологією Ballistec Carbon, має внутрішню проводку, так само як і фрейм, розрахований під використання колеса з віссю, і так само як і фрейм з технологією Speed Release. Також у 2021 році на карбонових вилках топстоунів нижня бонка перекочувала з дропаута трошки вище і тепер розміщується над дропаутом, тож тепер ми маємо 4 функціональних бонки на вилці, на які можна встановити AnyCage або фляготримач. Ну ви розумієте, до чого я хилю, так? Турінг на топстоуні карбоновому. Трансмісія на вільчику повністю Shimano GRX 800. Окрім системи шатунів. Система шатунів тут Cannondale One з двома зірками на павуці.
Це круті каделівські шатуни, які в своєму класі дуже й дуже легкі. Зірки на системі встановлено на 46 та на 30 зубів. 11-швидкісна касета позаду встановлена Shimano 105 та має діапазон зірок від 11 до 34 зубів. Гальма на вільчику так само встановлені Shimano GRX 800 з роторами на 160 мм спереду і відповідно ззаду. Вілсет на вільчику зібраний на втулках Формула, ободах WTB, та на нього встановлені покри WTB Riddler 700x37C. Ну і, звісно ж, весь вілсет цілком одразу готовий до безкамерного використання. Підсидільний штир у вільчика Cannondale карбоновий. Сідло моє улюблене, Fabric Scoop Shallow Elite. Виніс Cannondale 2, кермо Cannondale 3. Обмотка так само одна з тих, які мені дуже-дуже подобається, Cannondale Pro Grip. Насправді, мені здається, що це один з найтоповіших карбонових гревелів, які можна придбати на території України. Вільчик з купою технологій, які забезпечують дуже крутий накат, дуже зручну експлуатацію. Також на вашу прогулянку на цьому велосипеді будуть перетворювати просто на найкайфовіший заїзд у вашому житті. Звісно, на цьому велосипеді можна катосити не тільки в матрасному темпі, або, як я вже казав, турінгувати. На цьому вільчику можна і потренуватися, і навіть на циклокросові змагання заїхати. Якщо, звісно, це любительські перегони, і там немає чітких UCI-них якихось правил, за якими не можна використовувати велосипеди з підвісками. Так само в комплекті до цього велосипеда ще йде крутий гармінівський датчик. Це Cannondale X Garmin, така в них колаборація. Датчик, який ви реєструєте у спеціальному додатку від компанії Cannondale. І він фіксує кілометри, які ви проїхали на велосипеді, та скільки часу ви проїздили на велосипеді. А потім з цього всього він збирає узагальнюючу інформацію, за якою вам рекомендує проходити технічне обслуговування велосипеда цілком, або якихось його окремих деталей. Ну, мені здається, на цьому все. Розповів вам все найкорисніше про цей вільчик. Нагадаю, що сьогодні ми оглядали Cannondale Topstone Carbon 4. А з вами був я, Скіп. Дякую вам величезне за приділений час на перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково ставте лайкосики. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте дзвіночок для того, щоб лишатися в курсі всіх нових відео, які виходять на нашому каналі. Всім па-па!